Виставку фото краєвидів, зроблених безпілотником, представив у Тернополі музикант, продюсер, волонтер, а з листопада 2022 року аеророзвідник Владислав Німак із Калуша. Його підрозділ назбирав багатотисячні архіви фото та відео, і він вирішив показати дещо з них ширшому колу глядачів. Обрав ті зображення, що найбільше припали до душі. 88% матеріалу в галереї – це окуповані території, 12% – сіра зона, яка чітко ніким не контролюється. Я дивився собі польоти архівні і сьогодення, це було десь, напевно, в лютому, в березні. І мені здалося, що була б класна ідейка не просто колись їх всіх кинути в корзину і очистити свої жорсткі диски, а щось з ними класно зробити. Мета виставки – показати життя аеророзвідника на війні і те, що навіть там є місце для мистецтва. Адже попри усе потрібно помічати красу. І хто зна, можливо, хтось, дивлячись на ці фото, теж захоче стати аеророзвідником. У війні можна побачити теж якесь мистецтво, попри весь її жах. Наприклад, коли люди збирають осколки, з них щось роблять, якусь картину, коли люди беруть тубуси і розмальовують їх і продають на аукціонах. Так само мені здається, що таке нематеріальне, бо фотографія зроблена з безпілотника, це не зовсім така матеріальна штука, але якщо зробити з неї наближену якусь матеріальну річ, як ми це зробили тут на виставці, то це теж таке щось має і до мистецтва. На виставці представлено 27 зображень. Це скріншоти з відео, зроблені безпілотниками під час польотів. Назву виставки «Краєвиди, які ми не заслужили», придумала дівчина Владислава Уляна. Трактування цієї назви можуть бути різні. Однак Уляна у це вклала свій зміст. Мабуть, там командування сусідньої великої держави, вони вважають, що цю всю красу України, яку ми бачимо навіть на цих скріншотах, можливо, ми на них не заслужили, і вони нас хочуть їх відібрати. Вона, здається, якось так бачить. Кураторка креативного кластеру на пошті Марічка Юрчик розповідає, познайомилась із Владиславом дистанційно, і коли він запропонував представити свою виставку, без вагань погодилась. Ми почали обговорювати. Я одразу, мені сподобалася ця ідея, мені сподобався погляд Влада, матеріал, який він мені показав. І ось так від весни до сьогоднішнього дня ми готувалися. Відбирали фото, Влад придумав назви, я їх друкувала, розвішувала. І ось сьогодні ми зустрілися, така кульмінація цього процесу. Виставка триватиме у креативному кластері на пошті до 16 серпня. Вхід вільний. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.